Мінімалізм, екосвідомість та соціальна місія. Кав'ярня «Горизонталь» у Дніпрі з'явилася за ініціативи ГО «Мартін Клуб». Організація опікується жінками у скруті. Їм допомагають із працевлаштуванням, відновленням документів, житлом. Один з проєктів «Мартін Клубу» – це пекарня, де жінок вчать робити різні смаколики – горішки, печиво, торти. Тепер їхню випічку можна спробувати у кав'ярні на Гончара. Перші відвідувачки вже тут. Кав'ярня – це таке особи місто, місце, де можна побути на самоті або зустрітися з друзями. Це завжди приємно, це дуже гарні такі відчуття. Наша назва «Горизонталь», вона передбачає різність, різноманіття. Тому і меню в нас таке, воно різноманітне. Воно для веганів, воно для вегетаріанців, воно для людей, які вживають м'ясо, воно для людей, які люблять смаколики. «Горизонталь» – це така концепція для різних. Для різних і для рівних. В кав'ярні працюватимуть здебільшого волонтери. Усі виручені кошти спрямують на інші соціальні проєкти, як то притулок для жінок з дітьми. Хочемо, щоб був такий замкнутий цикл, щоб люди, які потребують на допомогу, мали і роботу, сплачували податки, і ми мали можливість їх підтримати в важку хвилину. Крім того, заклад виступає за свідоме споживання. Відвідувачам пропонує посуд здебільшого з паперу або крохмалю. Ми хочемо, щоб люди робили реюз, щоб не насичувати планету нашу пластиковими речами якимось. І якщо ти прийдеш до нас із своєю філіжанкою, то отримаєш 10% знижки. Закупаємо дуже круті чуваки. Direct trade, тобто пряма покупка від фермера. Це дуже важливий. Кав'ярня відчинена для всіх з 7:30 ранку до 8:00 вечора за адресою вулиця Олеся Гончара, 8. До Різдва ще можна встигнути скуштувати тут німецький штолен. Штолен – це німецький рождественський пирог. Вони роблять його тільки на Рождество, готують зарані, і він має ще дуже довго дозрівати. На Пасху ми робимо пасочки, на Рождество ми робимо штолен. Ну і будемо старатися кожному такому символічному празднику робити щось особливе. Георгій Марков, Олександр Височий, новини 9 каналу.